З вами програма «The Best Kids». У студії працюють ведучі Анна Бойко та я, Катерина Малиновська. Ми продовжуємо тему весни, зміни способу життя, одягу, звичок. Одним словом, дивіться анонс. Як змінюється спосіб життя із зміною пір року? Особливості весняного стилю одягу. Лічимо та читаємо у рубриці «Школа». Англійська легко з рубрикою «The Best English». Новинки мультиків та дитячих кіно з рубрикою «Мультиманія». Виявляється, стільки всього цікавого ми робимо кожен день, в залежності від пір року. Влітку відпочиваємо на природі, восени збираємо гербарії з листя, взимку катаємося на ковзанах та лижах, а навесні скидаємо теплий одяг. Так, кожна пора року приносить щось інше та нове. Як змінюється наш спосіб життя в залежності від зміни пори року? Про це наш наступний сюжет. Дивимось. Привіт-привіт! Скажіть, будь ласка, як ви провели ці вихідні? Каталися на велосипеді, засмагали на сонечку, або грали сніжки чи лепили снігову бабу? А який ви одяг одягаєте перед виходом на вулицю? Ну, звісно, все залежить від вашого настрою та найголовніше – пори року. Пори року складається з 4 сезонів. Літо, дні найдовші, а сонце піднімається високо над горизонтом. Зима, дні короткі, а ночі довгі. Між сезоння – це весна і осінь. Весна – березень, квітень, травень. Природа починає пробудження після зимової сплячки. Починається період росту та цвітіння рослин. На ці зміни, звичайно, реагуємо і ми. Люди на весні стають активнішими, настрій поліпшується. Діти більше часу проводять на вулиці, спостерігаючи за пробудженням природи. Літо, червень, липень, серпень. Оце улюблена пора усіх без винятку дітей. По-перше, канікули. А це означає, що можна кататися до пізнього вечора на велосипеді. А ще бавитися у басейні, засмагати, збирати ягоди. Влітку для дітей просто рай. По-друге, не треба витрачати багато часу на вихід із дому. Варто одягнути майку та шорти, і ти готовий йти будь-куди. Що, звичайно, скажеш про зиму чи осінь. Одним словом, діти влітку мегаактивні та суперенергійні. Ось вересень, жовтень, листопад. Період затища та тривалого сну природи. Хоча багато дітей люблять зиму. Ну, по-перше, за снігові баби, ковзани, гру, сніжки. Але все ж теплий і важкий одяг, мокрі чоботи. Сніг і морозний вітер викликають у нас бажання більше часу проводити удома. Тому ми, як і природа, впадаємо в зимову сплячку. Літо, осінь, зима, весна. І так нескінченна кількість разів з року в рік. Разом з природою зміємося і ми. Наш настрій, стиль життя, наша поведінка. Адже ми усі частинка природи, і усі залежимо від неї. Ну от і все на сьогодні. Сюжет для вас підготував я, Максим Дмитрюк. До зустрічі, па-па! Дякуємо за цікавий сюжет. І справді, із зміною пори року змінюється наш настрій. Тепле сонечко, перша зелена травичка та запах весняних квітів здатні підняти нам дуже швидко настрій. А я вважаю, що коли на вулиці теплішає, то ми одягаємо яскравий легкий одяг. І справді, коли настає весна, ми складаємо весь зимовий одяг у коробки і ставимо їх якнайдальше у шафі. А натомість готуємо свій весняно-літній гардероб. До речі, Катрусю, а ти знаєш, чому саме потрібно надавати перевагу, підбираючи свій гардероб? Звичайно, знаю. Головними кольорами цієї весни проголошені світло-рожевий та усі відтінки фіолетового. Також у заборі мережево, тюль, вишивка. А які сумочки? У цьому сезоні модні не сумочки, а великі сумки. А щодо взуття? О, у моді зараз дещо потворне, наприклад, крокси з камінцями чи в'єтнамки на платформі. А ще деякі дизайнери заохочують носити яскраві колготи. Ань,
Аню, а ти знаєш, з якої країни до нас вперше завезли колготи? Ні, не знаю. Це була Чехословаччина. Їх поставляли із назвою колготи Пучахови, що перекладається як рейтузові штани. Ой, яка некрасива назва. Слово рейтузи. Так, тому цю назву змінили на чеське слово колготи. Трішки змінившись, воно міцно увійшло до нашого словника. Катрусю, ми так захопилися гардеробом, що зовсім забули про наступну нашу рубрику. Друзі, для вас Зубочкола. Дивимось. Привіт, друзі! З вами рубрика «The Best Школа» та ми, Анна Бойко та я, Катерина Малиновська. Минулих занять ми вивчили майже всі літери абетки, з'єднали їх із голосними та отримали звукосполучення. Ще зовсім трішки, і ми будемо читати справжнє оповідання. А наше заняття продовжується. Наступна літера абетки – це літера «F» або звук «Ф». Давай зігнаємо його із голосними. Гаразд. А. У. У. Е. Е. І. Отже, Ф і А разом Фа. Ф і О разом Фо. Фу і У разом Фу. Фу і Е разом Фе. Фу і Е разом Фи. Фу і І разом Фі. Зачитаємо утворення звукосполучення. Фа. Фо. Фу. Фі. А щоб краще ви запам'ятали цю літеру, слухайте уважно віршик. Фея Фана – фантазерка, любить фрукти, феєрверки. І фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазани. Закінчуємо читати, починаємо рахувати. Слухайте уважно мою задачу. Скільки фарб тут, не скажу. Покажи, не покажу. Якщо три до них додать, от тоді їх буде п'ять. Потрібно полічити. Якщо три фарб ти додала, то у мене з'явилося п'ять. Спробуємо скласти математичний вираз. Отже, від п'ятьох ми відняли три. Це дорівнює дві фарби. Було дві фарби. Молодець, Аню. Дякую за допомогу. А у нас все на сьогодні. Це була рубрика «Зубочкола». Та ми, Катерина Малиновська. Та я, Анна Бойко. До зустрічі, друзі. Па-па. Дякуємо рубриці «Зубочкола». Як тут не крути, незалежно від пори року, мені подобається одягати джинси. Це зручно, модно і практично. І не хвилюєшся, що у тебе помніти сукня, чи спідниця не так спадає. До речі, ти знаєш, що джинси родом із американського Дикого Заходу. Однак їх назва походить не від англійського слова, а від італійського «джамос», що у перекладі означає «генуезький». Саме в Генуї з'явилася та тканина, з якої шили перші джинси. Як легко тобі вдається вимовляти італійські слова. Так,
тому що італійські літери схожі з англійськими. А з нашою рубрикою The Best English англійську дуже легко вивчати. Це перевірено. Дивимось. Hello, my friends! Привіт, друзі! З вами рубрика The Best English та я, Юлія Каранківська. Минулого заняття ми слухали пригоду про лисичку, яка обмотала мотузками усі дерева так, що звірятка не могли прийти, що насправді трапилося. Давайте разом пригадаємо цю пригоду. У неділю сани у лісі не прийти. Куди лисичка стала свій одяг чистити? Сукню дрес, спідничку скин, блузка блауз, ще й корсет. Боді траузер, штани, шерт, сорочку, скаф, шарфи. І пінтоміти з рукавички для маленької сестрички. Все почистила вона, ось не стало і вже дня. Отже, лисичка чистила дуже багато одягу. Сьогодні ми спробуємо скласти речення із вивченими словами. Ми використаємо фразу «I have got», яка означає «я маю». Отже, «I have got a dress». «Я маю сукню». З вами була рубрика The Best English та я, Юлія Каранківська. See you next time! Дякуємо рубриці The Best English, рубрика «Мультиманія. Дивимось!» Привіт-привіт! З вами рубрика «Мультиманія» та я, Аліна Яременко. Я хочу вам розповісти про чудовий німецький фільм. Він вийшов на екрани 2 роки тому, а вже завоював серця багатьох дітей та дорослих. Чудова стрічка «Хоробре серце». Сюжет розгортається у дивовижному королівстві, там де все зроблено з металу. Там різні предмети можуть рухатися та виражати своє почуття. Саме у цьому королівстві живе лицар Расті. Він вважає себе найкращим та відважним воїном. Але чи є це так насправді? Расті самовпевнено йде на небезпечні пригоди. Але чи зможе він вийти із них переможцем? Дружба, хоробрість та взаємодопомога здатні робити справжні дива. Чудовий фільм, який вам принесе багато задоволення. А у мене все на сьогодні. З вами була рубрика «Мультиманія» та я, Аліна Яременко. До зустрічі, па-па!
Дякуємо рубриці «Мультиманія». Друзі, а наша весняна програма завершується. Ми бажаємо вам гарного настрою та веселого дня. До зустрічі! Па-па!